нас спить наша Алісочка. На цьому дивані сплю я і найменший хлопчик Авраамчик. Світлана Таванець показує кімнату у гуртожитку, в якій живе разом з 4 дітьми. У нас є кухня, вона на 6 кімнат. Так само ж є у нас душ, душ також на 6 кімнат. Нас трошки спасає це, що Тимофійчик ходить в другу зміну, і він робить уроки зранку. Зранку, якраз коли я діток відправляю в садочок, то йому так зручніше робити уроки, що йому ніхто не мішає, що він може нормально роздумувати над тими завданнями, які йому задають. А так, коли ми збираємося вже після шкіл і садочків, то трошки буває, як то кажуть, і тіснувато. Зараз Світлана в декреті, має декілька підробітків, а також отримує 7,5 тисяч гривень державної допомоги. Я переважно її повністю, можна сказати, відкладаю. Ходжу на роботу, заробляю, то от на харчі, на якийсь одяг, на гуртки. Разом із Світланою у цій кімнаті живе її рідний брат Назар. Здається, від 6 років, ніби так, як батьків позбавили батьківських прав, то він має статус сироти. І, на жаль, немає де, він ще має другу групу інвалідності. І по стану здоров'я він не є працездатна особа і немає ніби свого житла, то прийшлося мені його взяти до себе. Найстарший син Світлани Тимофій навчається у 3-му класі, відвідує 6 гуртків. Каже, найбільше любить заняття з англійської мови. I love you in English. My name is Тимофій. 6-річна Софія Таванець ходить у дитячий садок, відвідує 3 гуртки. Один із них – гімнастика. Працівниця благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Ірина Абрамець каже, для багатодітних сімей створили програму «Руки допомоги». Під час неї допомагають цим сім'ям збирати гроші на нове житло. Зокрема, допомагають і сім'ї Світлани Таванець. Наразі, каже Ірина Абрамець, зібрали 23 тисячі гривень. Наш фонд він допомагає виключно дітям-сиротам і молоді з числа сиріт. І, як до прикладу, Світлана, вона є випускницею одного з інтернатних закладів в нашій області. І в такому плані ми можемо її долучати до таких наших різних проєктів, так, програм, і тим самим допомогти її. А тут вже ми говоримо навіть про її діток, щоб вони мали краще майбутнє, щоб вони мали можливості різні, враховуючи те, що вона як одинока мама і плюс вона багатодітна матір. За словами Ірини Абрамець, за програмою «Руки допомоги» 26 сімей Тернопільщини отримують допомогу. Леся Продоус, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.